сьогодні ми зібралися ось тут, в цій церкві, в Домі Євангелії, щоб нашим хлопцям в зону АТО передати ту продукцію, які своїми руками, з любов'ю, з теплом, з частинкою домашнього затишку передати на схід хлопцям. Ми це зробили, тому що ми знаємо, як було нашим дітям в 2014 році, в 2015, і нам дуже хотілося їм допомогти. І дякую, що Господь нас благословив на це. Ми це зробили, і хочу подякувати тим людям, які прийняли участь в цьому. Я сьогодні побачила, і особливо так мені стало радісно і тепло. Це дитячі малюнки, і за ті листи, і за той підписаний прапор. Ті теплі слова, що наших захисників зберіг Господь. Щоб... Дякуємо їм за те мирне небо, яке ми зараз тут маємо. Ми виготовили 120 кілограм вареники заляти жиром, 50 кілограм голубців заляти жиром і 500 штук пиріжків з варенням і з вишні. Хто в тилу, той забезпечений. Як не забезпечений, може собі купити, як ні, рідні можуть переслати. То на нульовки, там набагато тяжче. Дуже приємно бачити, як люди стараються, як допомагають всім небайдужим. Дуже велика вдяка за те, що вони знаходять і сили, і можливість, і ресурси для того, щоб допомогти на даний час нашим бійцям. Так як зараз ситуація склалась така, що потрохи забувають, що в нас в Україні війна. Пам'ятають тільки ті, хто пройшли це. От матері загиблих, дивіться, як гарно допомагають.